я нагадаю, що тема нашого ефіру – це наші улюблені чоловіки, козаки, захисники, які стоять на захисті нашої держави. До завтрашнього ефіру, до захисту, до Дня захисту України, до нас в студію завітала вже наша постійна гостя – це Анастасія Михайлюк, автор виробів ручної роботи. Доброго сьогодні ранку. Вона нам продемонструє, як зробити привітальну листівочку нашим чоловікам, яку завтра ми подаруємо нашим гостям. Ось так. Доброго ранку, шановні глядачі. Отже, сьогодні будемо робити листівку для чоловіка, для захисника вітчизни. Насправді багато жінок, коли постає необхідність зробити листівку для чоловіка, постають перед складнощами, тому що не завжди зрозуміло, що можна використати в листівці для чоловіка. Жінкам, дітям, ну, зрозуміло, метелики, квіти, яскраві барви. А ми сьогодні зробимо таку тематичну листівку, але вона не буде аж надто мілітарною або аж надто такою брутальною. Власне, будемо робити листівку, і що нам знадобиться? Канцелярські наші приладдя, ножиці, лінійка, гумка, олівець. Ось такий нам знадобиться папір для акварелі. Звичайний білий аркуш, він буде використовуватися для основи. Якщо в кінці нашого ефіру залишиться час, я покажу, як робити охайну заготовочку, таку як фабричну. І нам знадобиться скраб-папір. Сьогодні я буду використовувати папір українських дизайнерів. Бачите, я взяла нову колекцію, в мене така, дивіться, будь ласка, вона імітує вишиванку. Ми її... Патріотичні такі. Так, так. Зелінок. Дуже взагалі приємно, що українські дизайнери, вони відгукнулися на потреби наших майстринь і почали випускати папір на українську тематику. Отже, давайте Також будемо одразу розкажу, які ми будемо техніки використовувати. Будемо робити штампінг за допомогою спеціальних акрилових штампів. І будемо використовувати паперові висічки. Отже, ось наші такі телеглядачі можуть набрати паперу. Дивіться, будь ласка, ось такі висічки з паперу або з картону будемо робити. Тому, будь ласка, стежте за нашим ефіром і потім все це ви зможете повторити. Отже, заготовка в мене вже є, ми її поки відкладаємо в бік. Заготовка наша розміром 10×15 см. Так, це звичайний папір. Це папір для акварелі. Він буде слугувати основою. Насправді ми не будемо скраб-папір робити основою, ми будемо робити на такій білій охайній основі. І починаємо, власне, переходимо до нашої декоративної частини. Я заберу вашого дозволу все зайве, щоб ми не перекривали нашим глядачам огляд. Беремо скраб-папір. Бачите, я обрала такий папір, він імітує мішковину, звичайно. Він має такий затишний коричневий колір, досить такий екологічний. Це просто візерунок такий, так? Так, це візерунок. От, це з такої самої колекції, як та, що я принесла, імітує вишиванку. Цей папір імітує мішковину. І ми його зробили розміром 9,5×14,5 см. Тобто трішечки менше, ніж наша заготовка, для того, щоб з боку в нас залишився маленький білий такий охайний край. І починаємо декорувати. Що ми зробимо? Також з інших двох аркушів паперу ми вирізали фрагменти папір з візерунком колосся. І ось такий папір, він дуже гарний. Це все папір одного українського дизайнера Євгенії Курдебановської. Ми зробили таким чином, бачите, ніби імітували наш прапор. Але в таких досить пастельних кольорах, і при цьому в нас яскраво виражений візерунок колосся. А як ми будемо його скріплювати? Ми будемо все це склеювати, але зараз ми складемо композицію. Розумієте, коли ми говоримо про захисника вітчизни, які у нас асоціації? Це людина, яка боронить нашу землю. Мужня, статна. Ну, власне, земля, так? І ми будемо сьогодні в листівці дотримуватись от цієї тематики землі, нашої України. Але не будемо робити таку, ну, шароварщину, скажімо. Щоб зробити напис, і щоб напис виділявся, ми використаємо ось такий ажурний елемент. І цим елементом... А де ми цей ажурний елемент можемо придбати? Це зроблено на спеціальній машинці для виробки. Його можна замінити будь-чим. Можна зробити ось таке звичайне сердечко з картону або скраб-папіру.
скрап паперу, дивіться. І можна його купити. А такі ажурні листівочки ми можемо купувати? Ну, так, майстри продають такі елементи в соціальних мережах, є в інтернет-магазинах для виробів ручної роботи, вони є. Тобто ми можемо всі елементи десь купити так, і собі зробити? Так, все це. Одразу хочу сказати, шановні глядачі, якщо у вас будуть виникати питання після нашого ефіру, ви можете сміливо шукати мене у соціальних мережах, Анастасія Михайлюк. Я радо відповім на всі ваші запитання. Будь ласка, звертайтеся. Якщо в когось виникає цікавість до виробів ручної роботи, я завжди відкрита до діалогу. Можливо, ви поділитесь ідеями з нашими майстринями. Так, так. І дивіться, ми вже зробили нашу основу, але хочеться додати якогось декору. Тут ми пригадуємо український фольклор. Ну, що у нас асоціюється? Козаки, пригадаємо козацькі пісні. Ну, от, наприклад, одна пісня «Їхав-їхав козак містом, під копитом камінь тріснув», так? І там є рядки про соловейка. І в мене є такий гарний ніж із пташкою, і ми його теж використаємо для того, щоб декорувати нашу листівку. І щоб підтримати тему золота, бо ми говоримо, що пшениця – це українське золото, так, наше золото, тим паче південний край. Ми тему золота підтримуємо ще ось такими, такими завиточками. Золотавими завиточками. Так, так. І щоб трохи врівноважити нашу композицію, ми додамо одну маленьку напівперлинку. Не дуже зручно на низенькому столику, вибачте мені, що я так. Ось таким чином. Отака в нас ось буде так композиція. Виважено, строго. Так. Єдине, суто по-чоловічому. Ми зробимо ще напис. І я сьогодні покажу, як ми робимо написи штампами. Бо я минулої нашої зустрічі говорила про штампінг, але не демонструвала в ефірі. У мене є такий, бачите, набір штампів, тут різні. А де їх придбати можна, ці штампи? Інтернет-крамниці, крамниці для творчості. Вони є і в Миколаєві, і, ну, власне, всесвітній мережі таких матеріалів дуже багато. Це теж український виробник, напис українською мовою. І нашим захисникам ми зробимо напис «Бережи свою країну». Угу. Як це робиться? Бачите, штампи, вони ось такі гнучкі. Вони дуже м'якенькі, це такий полімер. Це акриловий штамп. От, добре, зараз видно нашим глядачам. Його треба спочатку на ось такий акриловий блок покласти. І вже після цього ми будемо змащувати спеціальним чорнилом і робити штампування. Ми використаємо два кольори для штампування. Напис «Бережи свою» ми зробимо коричневим, бо він буде вгорі, там, де в нас синій папір. А це має бути акриловий блок, чи можна до якогось скла? Ну, в домашніх умовах. Взагалі можна використовувати звичайний бокс від компакт-диску. Можна використовувати кришку від чорнил. Тобто зовсім без спеціальних матеріалів вам обійтися все-таки не вдасться. Тому що потрібні чорнила, потрібні штампи. От дивіться, ми зараз зробимо такий напис. Я дуже люблю цей набір штампів, тому що тут можна скласти будь-який напис, там «Боже, бережи Україну», «Я люблю свою країну». Ну, сьогодні ми чоловікам нашим. Бачите, я зараз змочую. Так, будь ласка, можете це зробити. Розташовуйте, будь ласка, у верхній частині ось так наш напис і намагайтеся рівномірно натискати, щоб все було не зовсім вверх, трохи нижче. Отак, добре? І зараз рівномірно натискайте по всьому блоку, так. Ось так. Так, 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 так. Піднімайте, будь ласка. Ще ж вийшло. Піднімайте. Ось, бачите, напис я є. Зробила це. Напис є, бережи свою. А зараз ми зробимо країну, і країну ми відштампуємо синім кольором. Давайте замінимо наш штамп. Я так само запропоную вам це зробити, але ви вже і у фарбу теж штамп самостійно будете змащувати. Прошу. Будь ласка, змащуйте штамп так само фарбою рівномірно, щоб наші букви вони були всі однаково чіткі. Так. Це доволі складний процес такий. Але насправді це так цікаво, це творчість. Це цікаво, так. Я ніколи не робила ще такі листівки. Ну, будь ласка, долучайтеся. Є можливість. Так.
І поговоримо, напевне, трохи про елементи, які от ми використовуємо. Ну, я пояснила, чому ми використовуємо сьогодні такі, так, елементи. Колося, синій колір для неба, соловейко. Що ще можна використати для чоловіків, якщо не таку тематику? Більшість чоловіків мають якісь захоплення. Завжди для чоловіка буде актуально зробити листівку із тематикою спортивною, якщо він захоплюється спортом. Риболовство. Якщо чоловік меломан, будь ласка, можна використовувати... А взагалі актуально дарити листівки чоловікам? Ну, напевно, це залежить все-таки від чоловіка. Я своєму чоловікові іноді дарую, так. І друзям теж дарую. Ну, особливо з якоїсь нагоди. Хоча іноді так, можна подарувати і без нагоди, просто для підтримки, для того, щоб висловити свої почуття. А тепер, будь ласка, так от посередині, під написом «Бережи свою країну», ось ми так робимо акцент. Слово «країна» в нас буде виділено, воно буде велике, і воно ще буде кольором виділене. І так само рівномірно робимо натиск. Натиск, так. Ой, щоб хоч би трішечки вийшло. Ну, обов'язково вийде. Ось все, давайте ми покажемо. Покажіть, будь ласка, нашим глядачам. Ось, бачите, наші телеглядачі. Ведучі вийшло. І тепер ми починаємо нашу композицію збирати. Одразу хочу зауважити, шановні глядачі, якщо ви будете робити листівки, не використовуйте, будь ласка, клей ПВА або канцелярський клей, тому що він містить досить багато вологи і папір від нього буде деформований. Тому ми використовуємо або клей Момент Кристал, або двосторонній скотч, якщо у вас є надійний. Або я використовую ось такий універсальний клей для дерева, для тканини, для металу. Він не деформує папір, тому що хочеться зробити таку річ, яка буде добре зберігатися і з часом не втратить своєї краси. Спочатку ми зберемо нашу декоративну частину, а потім вже будемо її переносити на нашу заготовку із акварельного паперу. Чому так? Наприклад, якщо б ми хотіли задекорувати стрічками, дивіться, я взяла стрічечку показати, то ми б її приклали отак до нашого паперу і отак таким чином би загнули на зворотній бік. І щоб потім приховати ці краєчки, ми будемо наклеювати вже в останню чергу. Але в нас напис буде, так? Так, але ми будемо використовувати напис. Щоб цей напис трішечки підняти над рівнем самої листівки, щоб його виділити, ми використаємо ось такий палітурний картон. Він має товщину, ви маєте біля себе аркуш такий, Оля, можете показати так само нашим глядачам, оцей коричневий. Це палітурний картон, він досить цупкий. Використовується для обкладинок, книжок, блокнотів. І він має товщину 1.5 мм. Такий товстенький. Так. Замінити його можна таким об'ємним двостороннім скотчем, ну, але я не дуже люблю з ним працювати, все-таки палітурний картон, він охайніший. І знову ж таки ми його клеїмо на наш... Давайте я. Будь ласка, в самому центрі. Хочу долучитись до листівочки. Так, прошу, прошу. Так, по центру, так. Так. Трошечки в нас виступає, але це абсолютно не страшно. Це така концепція наша. Так. Ой, я зробила неприємну річ. Ви трохи розмазали наші чорнила. Трошки. Ну, ми це спробуємо виправити, але давайте зараз ми вже зберемо. Але вже не виправимо. Що зробимо? Зараз ми ось таким чином нашу пташечку. Я думаю, що гумка нам допоможе в цьому, так? Ну, насправді ні. Гумка нам була потрібна для того, щоб позначки олівцем, коли ми відміряємо папір, робити. Але я думаю, що ось така ручна робота має бути трішки недосконалою. Ну, можливо, але бачите, зараз ви могли самі переконатися, шановні глядачі, що треба з чорнилом бути дуже охайним. Воно... Ну, можливо, зараз все це виглядає досить справа просто. Справа в тому, що я думаю, що таку листівочку може не тільки дружина своєму чоловіку подарувати, звичайно, а й дитина, так? Ну, і звичайно, в будь-якому разі, я думаю, що дитина все ж таки десь пальчиком задіне те чорнило і поставить свій відбиток. Просто зараз ви можете побачити такі, знаєте, тонкі місця, де можна схибити. Тому от вже зважайте на наш такий досвід. Так.
І зараз от ще, ще один такий завиток. Зовсім не видно. Його не видно зараз. Я дуже люблю чому цей клей, тому що він дозволяє нам трішки виправити, якщо ми... Ну, тобто він не миттєво схоплюється, а дає нам трошки простір. Настя, скажіть, будь ласка, а які листівки дарували, ось, наприклад, 100 років тому? Ну, 100 років тому використовували друковані листівки. Вони були як вітальні, так і з зображенням місцевих таких визначних місць. Так, от така листівочка в нас вийшла. Зараз ми її покажемо. Ось таким чином в нас вийшло все. І зараз ми її ще за хвилинку нанесемо на наш акварельний папір. О, чекайте, чекайте, чекайте. Вже поставили. Вже так, налаштувався оператор на цю камеру. Бачите, ось така листівка в нас вийшла. І ми її просто зараз наклеїмо на нашу білу заготовку. Так. На жаль, ми не встигаємо, я бачу, показати, як робити таку заготовку. Встигаємо. Добре, тоді зараз ще... Одну. Оля, тоді я вам доручу. Давайте. Наклеїти. Ви вже одну справу мені доручили. Нічого страшного. Я думаю, що хлопці, які завтра отримають цю листівку у подарунок, ну, сподіваюся, вони не будуть на нас ображені. Будь ласка, наносьте зараз на заготовку таким чином, щоб маленький білий краєчок у нас залишився. Отже, як ми робимо охайну заготовку, щоб не поламати картон? Ми беремо... Знову я доторкаюсь до напису. Треба... Намагайтесь цього не робити. Так, так. Треба бути обережним. Дивіться, ми визначаємося з розміром нашої ось такої заготовочки. Визначаємося з розміром. І відміряємо на нашому акварельному папері потрібний нам розмір. Щоб зробити листівку 10 на 15, ми позначаємо 20 сантиметрів. Ось така листівочка у нас... Вийшло, так? Вийшло, бачите, так. Оцей білий краєчок, він додає охайності, так, ніби довершеності нашій роботі додає. Отак ми визначаємо 20. Це ж я таки спробую гумочкою. Спробуйте гумочкою, якщо ні, ми це спробуємо виправити вологою серветкою після того, як закінчиться наш ефір. І 15 сантиметрів позначаємо висоту нашої листівки. Головне – зробити рівну лінію згину. І зробити її нам допоможуть ножиці або будь-який інший гострий, але не надто гострий предмет. Шило, ручка, яка не пише, в'язальна спиця, гачок. Ось так, я виправила свою помилку. Бачите, досить охайно. Дивіться, що ми зробили. На аркуші ми позначили фрагмент нашої майбутньої заготовки 20 на 15. Але просто так зігнути цупкий папір не можна в жодному разі. Я вас закликаю цього не робити. І зараз я вам розкажу одну таємницю, як робити акуратну лінію згину. Ми визначаємо середину нашої майбутньої заготовки, беремо ножиці, беремо їх зворотнім боком, не лезом, а зворотнім боком, ось так. І проводимо лінію по наших позначках. Це називається зробити бігування. І тепер, коли ми, бачите, тут така лінія бігування є. І тепер, коли ми будемо згинати наш цупкий папір, він не буде ламатися на згині. Подивіться, будь ласка, бачите, лінія згину, вона охайна, ніби фабрична. Ви можете застосовувати цей прийом, коли будете робити якісь коробочки ручної роботи, коли будете робити будь-які вироби з цупкого паперу або картону, і ніколи у вас не буде ваша робота мати вигляд дитячої поробки з дитячого садочку. Бо якщо просто так згинати, от дивіться, я вам скриєчку так покажу, бачите, тут воно буде мати, воно буде заламуватись, воно не буде охайно. Видно вам, Оля? Так, видно. От дивіться, шановні глядачі, бачите, охайної лінії згину не вийде ніколи в житті, якщо не зробити бігування. Тому, будь ласка, користуйтеся цією професійною вже, можна сказати, технікою. Таємницею, так, технікою. Робіть ваші вироби і даруйте їх з любов'ю.
Ось так швидко ми зробили привітальну листівочку нашим захисникам, нашим улюбленим чоловікам. Я думаю, що долучиться можна швидко, навіть доньки своєму таткові подарувати ось таку. Ну, можна замінити будь-який елемент, можна використовувати картинку, можна використовувати стрічки, напівнамистинки. Єдине, робіть все охайно і тоді все буде добре. Я дякую вам, Анастасія, за те, що ви завітали до нас у студію. Я нагадаю, що у студії була Анастасія Михайлюк, автор виробів ручної роботи. Дякую. Ось так легко ми переконалися, що можна привітати наших шановних чоловіків ось такою листівкою, яку завтра ми подаруємо нашим гостям.